У Харківській міській студентській лікарні відбулася зустріч працівників одразу чотирьох медичних закладів – психоневрологічного диспансеру номер 3, пологового будинку номер 3 та клінічно-шкірно-венерологічного диспансеру номер 5 із народним депутатом Олександром Грановським. Також до бесіди долучилися лікарі студентської лікарні. Говорили про медреформу, страхову медицину та рівень підготовки фахівців. Понимаю, что вопрос о перестройке психиатрии до сих пор не решен. И в рамках новой реформы, которая сегодня уже полностью запущена по первичной сети, к сожалению, что касается психиатрии, она, к сожалению, не изучена как следует. Народний депутат Олександр Грановський підкреслив, що наразі проводиться аналіз усіх складностей медичної реформи та інших законодавчих змін. Як розповів нардеп, законопроект про страхову медицину вже на стадії розробки. Члени медицинського комітету взяли на себе собственну ініціативу підготувати такий законопроект о страховій медицині. І согласно той договоренності, яка у мене з ними була, і так як вони мене інформували, в общем-то, перший драфт цього законопроекту має з'явитися вже в течение якихось тиждень. Як відомо, страхова медицина гарантує оплату лікарняної допомоги за рахунок накопичених людиною коштів. Лікарі кажуть, що сподіваються на подальший розвиток в Україні саме такого напрямку. Кожен чоловік, який проживає в Україні і в нашому регіоні в тому числі, отримає документ, дозволяючий йому получать бесплатную медицинскую помощь на всех уровнях, и на первичной и уровне, и на вторичном, и даже на третичном. В партнерстві з міською владою у Харкові діє програма благодійного фонду Олександра Грановського «Пульс Харкова». Її мета – допомагати врегулювати проблеми у медичній галузі регіону. Артем Листопад та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».